Слава Ісусу Христу! Христос є скеля, вода, з якої лється. І ми прийшли на це місце, щоб отримати цю живу воду. Я дивлюсь на вас, дітей, такі хлопчики гарні, дівчатка, сидять так гарно. І хай вас Бог всіх благословить, щоб нашим дітям, молоді, всім нам було добре пред лицем Господнім, щоб ми отримали благодать. І йшли додому радуючись. Я у вас сьогодні в гостях, мене попросили поділитися словом. Я також хотів подякувати і вашій церкві, і Господу за вашу теж підтримку в місіонерському служінні, яке ми маємо на Кубі, на Гаїті, в других місцях. І час від часу ваша церква жертвувала на це діло. Ми дуже вдячні Богу за це. Тому що я теж... як і всі ви, працюю фул-тайм на роботі. В мене так, як американці виражаються, I have a very cool job. Я маю таку дуже прохладну роботу, або, якщо можна ще слово перевести, круту роботу. Я вже на ній працюю більше як 30 років. В цьому році 31 рік. Я на одній тій самій роботі. Я працюю в такому місці, де ми виготовляємо льод. I work at the ice house. That's why my job is very cool. Но моя робота теж благословена тим, що мене завжди відпускають на місію, благословляють. І я завжди приїжджаю, я маю постійну роботу. І навіть забагато тієї роботи інколи. Останніх два роки прийшлось... кожен місяць уїжджати на місію, деколи на тиждень, деколи на два. Я дякую Богу за мою дружину, яка благословляє, за церкву, яку моляться. Коли перед тим, як став президент наш новий, знаєте, всі переживали, як буде, і ковід прийшов. Але Бог Духом Святим говорив, що ще буде дане благоприятне время, і треба буде дуже багато потрудитись. І я дякую Богу за такі церкви, як вашу, що ви розумієте, що служіння місіонерське – це важливе служіння проповіді Євангелія. І я для себе так подумав, ну що особливого ми можемо зробити в нашому житті, як те, що просто помогти людям. І ми в основному їдемо в країни, які дуже бідні, Гаїті, мабуть, сама бідніша країна в цьому місті, скажімо, землі, де ми живемо. Куба, дуже теж рядом, дуже бідна країна. Як ви чули, люди отримують зарплату 10-30 доларів в день. Там люди отримують таку зарплату в місяць. І за ці гроші якось вони живуть. Напевно, з голоду ніхто не помер. Але вони дуже бідно живуть. В русському перекладі є таке слово «ніщета» і «бідність». Ви знаєте різницю між ніщетою і бідністю? What is the difference between poor and poverty? І Слово Боже каже, щоб ми бачили цю різницю. І це не просто, скажімо, люди невіруючі. Індійці, які живуть далеко в горах, бідно живуть. А це наші брати і сестри. Це наші браття і сестри, які знають Ісуса, які вірять в Ісуса, які моляться, Боже, дай нам хліб на цей день. І ми можемо послужити таким людям. Я хочу зачитати місце Слова Божого, яке... говорить про це апостол Павел, коли він проповідував Євангелія, то він засвідчував у посланні до Галатам в другому розділі, 10-м віршом такі слова. Йому апостоли так сказали, «Только чтобы мы помнили нищих, что и старался я исполнить в точности». Only that we should remember the poor. І я це старався в точності виконати. Дивіться, що він пише до післання до Коринфян,
що ми відкриємо друге послання Коринфянам, 9 глава. З 12 стиха прочитаємо. 2 Коринфянам 9:12. «Ибо дело служения этого не только восполняет скудость святых, но и производит во многих обильное благодарение Богу. Видя опыт этого служения, они прославляют Бога за покорность исповеданному вами Евангелию Христову и за искреннее общение с ними и со всеми. Ці люди бачать, що ми їм допомагаємо, вони укріпляються, утверждаються в своїй вірі, і вони бачать, що Євангеліє, яке ми проповідуємо, воно дійсно реальне. Вони бачать, що ми приїхали з Америки, і ми до них, бідних, підходимо, з ними общаємося, з ними молимося, вони наші брати і сестри. І це дійсно являє велику славу Божу. І написано, що производить обільне благодарення Богу. Я згадую, як ми були на Гаїті і просто дали одній сім'ї фінанси. І вона просто підняла руки, відключилась, що ми там є. Ми ще там з ними говоримо, з сім'єю. А вона просто підняла руки і ходить, каже, mercy Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Ми попрощались з ними, пішли в другі дома, через якийсь час вертаємося, вона далі біля хати проходить, по двору ходить піднятими руками і кричить, mercy Jesus. Люди вдячні Богу. Те, що ми робимо і навіть не бачимо, вони производять обільне благодарення Богу. Слава за це Ісусу Христу. Історії, які браття розказували, я був в тих місцях, і мені дуже багато прийшло думок і переживань і про Парагвай, і про Бразилію. Я пам'ятаю, як ми були на Амазонці, там набагато бідніше люди живуть. Тож такі місця, де індійці живуть, я пам'ятаю, як там на Амазонці треба плавати на лодках, щоб добратися до цих людей. І ми припливаємо в одне місце, і щоб далі пливти, починається сильна буря, дощ. І вони дивляться на нас, місіонерів американських. Ну, поїдемо, не поїдемо? А що ми сюди приїхали? Звісно, поїдемо. Сіли в ці лодочки. Наверно, нас було в одній, там, скажімо, 10 з місцями, з переводчиками, більш-менше, в другій. І починається дощ сильний, буря, блискавка, громи б'ють прямо по воді, і ми просто всі в страхі. А чи допливемо? А що буде? Людину, яка там лодки відправляла від берега, вдарила молнія або блискавка, і її, ну, його відняло руку тут. А ми в цих лодках, знаєте, на цій Амазонці, по цих річечках пливемо, і ми почали співати, ми почали молитися. І знаєте, в мене жінка зі мною тоді була, браття в них, діти вдома, жінки деякі, і вони переживають. А як допливемо, чи ми в іскушення попали? Але як брат передо мною говорив, Бог производить нас хотіння і дійства. Дух Божий влече десь більше, далі. І ти зустрічаєш ці перешкоди, ну ти в духі розумієш, страшно, але треба йти, треба двигатися. Знаєте, коли ми побували там і приїжджаємо в одну церкву, змоклі такі всі по нас, а вони так нас чекали, і ми прийшли туди. Вони проповідують там, їх собрання ведуть. І ми в кінці вже попросили нас заспівати. І ми просто заспівали пісню «Радість у Христі я знайшов». І Дух Святий наповнив те місце. І я знаю, що браття кажуть, як моляться бразильці в цих церквях, як вони ревностно молилися.
знаєте, сповнились Духа Святого. Їхня церква так просто під накриттям на дворі була. Отдільно браття, сестри сидять покриті. І як вони почали молитися, сповнились Духа Святого, ми не могли закінчити собрання. Ми заспівали пісню, сіли, а ці люди сидять просто, їх Дух Святий наповняє, вони не можуть на місці сидіти. Я вам розказував, навірно, біля мене брат сидів, за лавку тримався. І я біля нього сижу там, і його піднімає, він лавку піднімає, знаєте. Алілуя, кричить, алілуя, за лавку тримається, його аж так от розпирає. Я бачу, там люди сповнюються Духом Святим, там. І почали молитися. Потім собрання закінчилось, почали вітати один одного. Не так, як в нас, швидше люди втікають, щоб не спитали лишнього вопроса, а вони привітують друг друга, обнімають і моляться. І довго моляться. Друг друга тримають за руки, щось пророчествують друг другу, щось говорять. Молоді люди. Знаєте, я до нього прийшов, його обняв, його як Дух Святий наповнив. Він себе тримає, кажу, я на нього руку положив, почав молитися, він почав пророчествувати щось до церкви. І всі просто радуються, а ми всі стоїмо і на них дивимося. Що це проїсходить? А це жива церква. І ми дійсно переживали от такі от моменти, які більше нас укріпляли, і які нам говорили, що ми повинні йти і робити те, що ми можемо. Навіть якщо це бідних покормити, навіть якщо це нищим допомогти. Це стоїть, браття, сестри. Це стоїть робити, поки є добрий час, і поки нам Бог дає те, що маленьке ми маємо. І хай Бог нам поможе в ці останні дні, щоб ми, пользуючись нашим часом, нашими фінансами, здоров'ям, все, що дав Бог, потрудитися для Бога. Хай це Бог умножить. Хай через це ім'я Господа Бога нашого прославиться. Апостол Павел писав до церкви, і він хотів навчити коринфян, щоб вони були жертвенними. І він говорив, він вчив, жертвуйте від серця, давайте від серця. І він їм в приклад ставив інші церкви. От 8 глава 2 послання Коринфянам говорить так. Увідомляємо вас, браття, о благодаті Божій даній церквям македонським. Він церквям македонським поставив як приклад. Він навіть писав, що ніякі церкви так не допомагали, як ви. Ви жертвували сверх сіл. Говорить, навіть в мене не було нужди, але ви присилали. Він каже, я навчився жити по-різному, але ви бачили в цьому пользу, ви жертвували, і це бачив Бог. Дивіться, як жертвували Македонія. Ані серед великого іспитання скарбями призабилують радістю. В них велика скорб, но в них і велика радість. Від чого? Глубока є нищета їх. Deep poverty, да? Призабитищі в багатстві їх радушія. Ібо вони доброохотні по силам і сверх сил. І Павел каже, і я цьому свідок. Я свідетель этому. Вони весьма убедительно просили нас прийняти дар і участь їх в служенні святим. Я теж приїжджаю, я пам'ятаю, як ми на Гаїті перший раз зробили збір для місіонерів, для нас. Я не знаю, скільки вони там доларів зібрали, вже не пам'ятаю. Но ці бідні люди, вони жертвували, знаєте, дехто не знає, що дати, ну він приносить трошки рису дав. Другі принесли якусь курочку, ну що з нею робити, ну для нас реально так. Хтось, ну, приносять, що можуть, вони розуміють, що треба пожертвувати, треба віддати. Ми їм жертвуємо фінанси, але ми говоримо, частинку ту занесіть сусідам, поможіть тому. І вони дійсно це роблять. І, ну, є люди, які просто, ну, цього як будь-то не бачать. Я пам'ятаю, в нас в Україні мама розказує про апостола Лукаша, який ходив, проповідував, Бог через нього діяв, люди спасались, діяли дари Духа Святого. В нього була велика сім'я, не знаю, скільки, 8 дітей в нього було. І люди говорили, що це він проповідує, а що це він за дітей своїх не дбає. Подивись, город заріс зіллям, дивись, криша тече, а він проповідує.
І це говорили люди в церкві. Ну, коли його розстріляли, коли не стало місіонера, коли перестали діяти дари Духа Святого, і люди перестали спасатися, вони почали думати, а що це ми зробили? Був серед нас такий брат, його вживав Господь. Що ми не могли йому піти города скупати? Що ми не могли йому кришу перекрити? Що ми не могли його руки піддержати? І таке є серед народа Божого. І Павел пише і ставить примір оцих таких людей, яких, він каже, я свідок цьому. Вони просили, і написано 5-й вірш, не тільки то, що ми надіялись, но они отдали себя самих, во-первых, Господу, потом и нам по воле Божьей. И действительно, нам треба подражати цим добрим прикладам цих людей, які жертвують собою. 9 стих прочитаю. Ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Он, будучи богат, обнищал ради нас, чтобы ви обогатились Его нищетою. Саме великий приклад для нас – це Ісус Христос, який був багатший за всіх нас, і Він став нищим для нас. Алілуя! Він прийшов в наше життя, щоб обагатити нас. Слава Господу Ісусу Христу! І в 9 главі, 8 стих написано, 2 Коринфянам, Бог же силен обогатит вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело. Аллилуйя. Церква, я хотів би, щоб при закінченні цього зібрання ми помолились, щоб Бог збагатив нас, щоб ми не були безплодні. Не обов'язково фінанси, може час твоєї молитви, яке ти вділяєш, молитві, як може Анна, вона в своїй старості написано, служить Богу. Чим? Молитвою і постом. В неї нема фінансів, вона не може щось допомогти, якийсь совєт дати, але вона йде в пост, вона йде в молитву. І Бог бере цих місіонерів, направляє і вживає їх. Може ми порой думаємо, який я розумний, туди пішов, щось зробив. Ні, ота старушка молиться. Бог дає благодать. І це треба бачити, браття, сестри. Бог може вживати кожного. Бог може вживати оцих дітей. Пам'ятаєте ситуацію, яка сталася, записано в Старому Завіті, 4 глава. Одна жінка приходить до пророка, каже, мій чоловік, раб Божий, він помер, і приходить людина забрати моїх дітей в раби, бо нема чим заплатити долга. І він їй задає таке питання, що є у тебе в домі? А вона каже, в мене нічого нема. Тож була нища, бідна. Але потім згадала, каже, в мене є сусуд з єлеєм. О, це відповідь на твою нужду. Іди, візьми цей сусуд. Попросив сусідів ще більше всяких посудин. Закрий двері в хаті, бери своїх дітей всіх і наливайте. І сталося чудо. Масло тікло і не переставало. І я подумав, це ж бачили ці діти, які підставляли ці горщики. І це масло тікло. І вона біжить до пророка, каже, от так сталося, продай це масло і заплати твій долг. Слава нашому Богу. Бога нема тупиків. Бог робить чудеса, але Бог робить чудеса, щось хоче через нас робити. Він каже, серед вас будуть і бідні. І в Америці є бідні. І в Америці є нужденні, і в других місцях. І ми можемо цьому послужити. Хай наші очі будуть відкриті. Давайте будемо похожі на церкви в Македонії. Не на церкву коринфянську, яких треба заставляти. Павел каже, я вас від вас нічого не брав. Вони були багаті. Ну, він каже, ну, подивіться, мені стидно за вас. Ці бідні люди так жертвують. А ви, не то, що я, каже, нуждаюсь. Тобто ми можемо зробити.
Даже покормити бідних ми можемо. І хай Бог нас благословить на це. Більше того, хай наші діти бачать чудеса Божі. Ви знаєте, що багато з них підуть в школу, в каледж. І статистика каже, що 70% віруючих людей, які йдуть в університеті, в каледжі, стають атеїстами. Втрачають свою віру. Дітки, хто із вас хрещений Духом Святим? А хто із вас ще не получив, а ревнує про Дух Святий? А? Ви боїтесь підняти руку? Це дуже важливо пережити хрещення Духом Святим. Я пам'ятаю, мені було 10 років, мене Бог торкався. В 14 років Бог мене наповнив Духом Святим. І я почув, як хтось через мене говорить. На інших мовах я їх не розумів, але Бог це зробив, щоб я зрозумів, що хтось в мені живе і щось дивне робить в моєму житті. І коли ми бачимо дії Божі в нашому житті, ми не просто віримо в Бога, ми знаємо Бога. Ми йдемо в каледж, ми йдемо в школу говорити, що є живий Бог. Ми друзям нашим говоримо про реального Бога. Хай це буде в наших сім'ях. Хай наше серце буде відкрите служити, браття, сестри. Хай наше серце буде відкрите для того, щоб Бог нас вживав. Він обніщав раді нас, щоб нас обагатити. І Павел каже, Бог сильний обагатити вас всякою благодаттю, щоб ви були щедрі. Хай вас Бог благословить і кожного із нас, щоб ми були багатими, браття, сестри. Може, нічого немає, але в нас є благодать Духа Святого. І Він може зробити набагато більше, чим ми думаємо і помишляємо. Давайте про це ревностно помолимося в цій молитві. Помолимося за наших дітей, за наші сім'ї, за молодь нашу, за нас, щоб Бог нас взяв в свій діл в ці останні дні, як написано. Він сказав, я виллю від Духа мого на ваших синів і дочок, і вони будуть пророчествувати, і вони будуть моїми сосудами, і вони будуть в оділі моєму. Галілуя! Це наше наслєдіє. Ми Його творіння, создані во Христі на добрі діла, які Він предназначив нам ісполнять. Ви, род ізбраний, царственне священство, народ святой, люди, які Бог взяв у діл, для чого? Щоб сказати людям, хто є Бог, щоб показати, хто є Він в нас. Алілуя! Нам нема чим хвалитися, але коли Він являє свою славу, тоді люди бачать в нас Ісуса. Алілуя! Тому й написано, ви світло для світу. Ви город на вершині гори. Хай нас Бог благословить. І хай ім'я Господа прославимося, помолимося. Амінь.